Кілька хвилин для підпису усіх необхідних паперів та помітка в електронній системі. І Дмитро Костянтинович отримає щеплення. Цю процедуру Дмитро Костянтинович проходить вже втретє. Сьогодні він отримав бустерну дозу вакцини. Ані страху, ані стереотипів чоловік немає. Був привіт двома дозами Pfizer. Слава Богу, в общем, после этого никаких у меня не было осложнений, поэтому я решил еще более подтвердить свою, как бы сказать, безопасность от заболевания ковидом, поэтому решил сделать третью бустерную прививку. Дмитро Костянтинович пройшов бустерну вакцинацію разом зі всією сім'єю. Поки що таких пацієнтів у одеських центрах масової вакцинації не так багато, як і бажаючих пройти взагалі хоча б якусь вакцинацію. Поки що перші ці дні немного бажаючих вакцинуватися третьою бустерною дозою. Ну от сьогодні на 11 часов утра ми провакцинували около 10 чоловік поки третьою бустерною дозою. Примерно. Вчерашній день, это было где-то, может быть, за весь день, может, человек 50, вот так примерно. Аби отримати третю дозу, необхідно лише прийти до кабінету або центру вакцинації. Вони працюють як в будні, так і у вихідні у майже всіх торгових центрах та поліклініках міста. Єдине правило – провакцинуватись втретє можуть лише ті, хто отримав другу дозу за півроку і один день. Щоб отримати третю дозу, можна прийти в пункт вакцинації, або в центр масової вакцинації, самостійно звернутися, або звернутися до своєму сімейному врачу і прийти по місту заключення декларації в то учреждення, в якому декларація у пацієнта. Існує своя специфіка і у виборі вакцин. Пріоритет надається вакцинам Pfizer та Moderna. Але якщо пацієнт дуже-дуже хоче, можуть вколоти і CoronaVac, і AstraZeneca. Тож на третю дозу можна обрати будь-яку з наявних вакцин. Многі люди хочуть іменно CoronaVac. Первую, вторую і третю, відповідно, теж CoronaVac. Геть окрема тема – це сертифікати. Поки що вони автоматично не оновлюються. Розробники дії лише працюють над механізмом. Крім того, здається, термін дії сертифікату скоротять з 12 місяців до 9, за вимогами Європейської комісії. Богдан Максимець, Арсен Подосян, Медіай.